Виходите на сцену хори факультету мистецтв. Я не буду перелік робити, у вас є все на афішах, в мобілках і в інформаційній новинці. Хори запрошую на сцену. Поки вони вистроюються, все-таки прийдеться об'явити. Мішаний хор «Дзвін» Галина Михайлівна Савчук, професор-керівник. Жіночий хор «Павана» Людмила Байда, керівник. Жіноча капела «Ред Саун», керівник Вікторія Касьянова. З хорів можна помахати. Наші міжнародні студенти, гармонія Сходу, керівник Коваленко Інна. Прошу наших хористів Сходу. І народний хор «Червона калина» Олена Шевченко, керівник. Прошу. «Червона калина» є в нас? Правильно. І, звичайно, в такий день покрови хор регентів, керівник. У нас є Чинчева Лариса. Прошу, Ларисочка. Є. Ми сьогодні хочемо з великою подякою до кожного вчителя, який був, є і буде, хто виховував, виховує і буде виховувати захисників України і формувати силу духу українського народу. З поклонінням, з преклонням до українського вчителя в День українського вчителя. Дякуємо всім. Ми сьогодні з великою подякою, як ніколи, всім, хто захищав, хто захищає і завжди буде стояти на захисті цілісності, державності країни Україна. Це нашим воїнам, від простого солдата до генерального головного командуючого і штабом, і верховного командуючого України. Дякуємо. І, звичайно, хочу подякувати цьому благословенному храму, блаженнішому Святославу, що він надає можливість студентській молоді завжди тут ділитися своєю енергетикою духу через мову мистецтва, звуку і слова. І також подякувати настоятелю цього храму, отцю Ніканору. Розпочинаємо творчу частину нашого під Твоєю покровою, Богородице, з великою вдячністю до Тебе, що і вчителів, і захисників, і народ України покриваєш покровою здоров'я, натхнення. І дякую за благословіння до Богородиці Діви. Дякую. На сцену запрошується своєю авторською піснею, яка присвячується сьогоднішньому нашому заходу, маестро Володимир Гришко. Слава Ісусу Христу, моя велика дружня сім'я Дрогоманівців, наші славетні сини, захисники і захисниці, для мене велика честь і привілегія сьогодні вас вітати з великим святом, з святою покровою. Я бажаю вам тримати стрій, бути поруч з нами завжди. Ми пишаємось вами і, безумовно, віримо вашим героїчним вчинкам. Слава Україні, слава Збройним силам нашої неньки Матері України. Вітаємо вас!
Отець. Він солов'їв на світанні, заворожено слухає ліс, і душі моїй досі незнане б'є джерельце нових почуттів. Критий соня хрясною росою, як дитя посміхнеться мені, як багато добра і любові дав ти, Господи, моїй землі. Благословенна моя, скільки ти пережила, але нетлінна твоя та українська душа, як у обійми батьків рідних до тої землі припаду. Чую, що силу ти даєш свою. Чи твої краєвиди, дикі маки, дуби вікові, можна як надивитися ними, передати, як вир почуттів. Перетнулись минуле з майбутнім, віє духом козацьких полків. Все в тобі щастя, біль незабутні, все в тобі ріки сміху і сліз. Благословенна моя, скільки ти пережила, але нетлінна твоя та українська душа, як у обійми батьків рідних до тої землі припаду. Чую, що силу ти даєш свою. Перезвін соловів на світанні, заворожено слухає ліс, і душі моїй досі незнане б'є джерельце нових почуттів. Слава Україні! Дякую, маестро! Дякую за такий фантастичний супровід нашого найкращого оркестру. У нас сьогодні на заході присутні воїни. Ми не називаємо частини, ми не називаємо їхні спеціальності, але ми дякуємо від Віктора Петровича Андрущенка університетом, ректора університету, дякуємо Асоціації афганців Чорнобиля, Олександру Рябеку і командиру військової частини, всім військовим, і запрошуємо до протокольної частини Олександр Рябека, голова асоціації, полковник, і запрошуємо першого проректора Торбіна Григорія Мирославовича. Запрошуємо отця Ніканора. Доброго вечора, дорогі друзі. Ця святіша наша зала вже багато років, більше 10, приймає нас по величезних датах і за підтримки святішого Святослава, за підтримки Віктора Петровича Андрущенка. Тут відбуваються заходи, на яких ми через музику,
набираємося сили духу, висловлюємо свої білі від того, що відбувається сьогодні в державі. А головне, надихаємося новими силами, передаємо енергетику молодому поколінню вчителів. Сили натхнення, мужності нашим захисникам, які сьогодні боронять землю дуже важкою ціною, величезною кров'ю достається нам перемога. Ми переможемо. Але ж сьогодні ми маємо підтримати тих, хто на фронті, тих, хто сьогодні на навчальному фронті. І я від усього серця бажаю всім нам наповнитися сьогодні і нести з собою любов. Любов до життя, любов до України. Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі колеги, сьогодні унікальний день. Вчені вже давно зрозуміли точний час оберту Землі навколо Сонця. Але лише з 1 вересня наша держава вийшла з полону тих догматів Російської Православної Церкви і нарешті повертається до природнього астрономічного календарю. Саме 1 жовтня зійшлися два унікальні свята. Це День вчителя, День працівників освіти України і День козацької покрови, День захисників та захисниць нашої держави. І це дуже символічно, що ці свята стали святкуватися в один день, саме цього року. Як часто любить повторювати наш ректор Віктор Андрущенко слова першого канцлера Німеччини Отто фон Бісмарка, війни виграють не генерали, а сільські вчителі та парафіяльні священники. В Україні є три стовпи на цей момент, які підтримують нашу державність, в якої залежить наше майбутнє. Це Збройні Сили України, це освіта і це церква. Тому не дивно ми вшановуємо Збройні Сили України, кращих представників Збройних Сил в День вчителя у цьому прекрасному храмі. А допомагає нам це робити унікальний витвір людства – мистецтво. Унікальні всесвітньо відомі співаки Володимир Гришко і Сергій Магера, герой України Анатолій Паламаренко, народний артист Зіновій Корінець, неймовірні хори і камерний оркестр факультету мистецтв, всі вони частинку свого мистецтва і душі будуть віддавати його величність вчителю і шанувати Збройні Сили України. Бажаємо вам всім наснаги, здоров'я і нашої спільної перемоги. Слава Україні! А зараз до привітання я хочу запросити секретаря Київської міської ради Володимира Бондаренка. Дикий символізм, що сьогодні в цьому святому храмі ми відзначаємо і День українського вчителя, і День захисників і захисниць України. Для кожного війна має свій відлік, але вона почалася точно не 24 лютого минулого року. На нашу землю військовим шляхом зайшли у 2014-му. До цього на неї зайшли політично. А до цього Москва 300 років намагалася знищити Україну. Але Україна є. Вона жива завдяки нашим захисникам і захисницям. Її нове покоління, попри ракети, зростає завдяки українським вчителям. І врешті-решт в Україні
постала українська незалежна церква. Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає наших захисників і захисниць. Нехай вона оберігає нашу державу. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! А тепер я надам слово настоятелю цього прекрасного храму, отцу Ніконору. Сьогодні свято. Свято покров Пресвятої Богородиці. І момент святкування, він для кожної людини є тим важливий, що коли ми святкуємо, ми набираємося особливої сили. Сили божественної, яка є непереможною. Тому вітаю сьогодні всіх в цьому храмі на слухання музики, пісні, слова, в якому ми відчуємо серцебиття нашої Матері, Пресвятої Богородиці, яка завжди приймає наші прохання, наші молитви, особливо в скрутний час нашого життя. Саме зараз є цей час. Тому вітаю зі святом і запрошую до молитви. Тепер ми з Григорієм Мирославовичем хочемо почесну функцію виконати і віддячити нашим військовослужбовцям, які сьогодні денно і нічно бережуть Київ, вручити їм нагороди. Відповідно до наказу ректора Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за самовідданість і стійкість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, відзначити грамотами молодшого лейтенанта Толоконікова Віктора Вікторовича. Старшого лейтенанта Поліщук Андрія Васильовича. Молодшого лейтенанта Лисого Євгена Сергійовича. Старшого сержанта Полоскіна Сергія Олексійовича. Сержанта Адрусяк Сергія Михайловича. Сержанта Діф Саміра Салаховича. Сержанта Школьняк Юрія Вікторовича. Молодшого сержанта Крячко Анастасію Андріївну. Молодшого сержанта Лапніцького Сергія Миколаєвича. Молодшого сержанта Свінцицького Сергія Валентиновича.
Молодшого сержанта Степуру Анатолія Петровича. Старшого солдата Анікієву Ірину Анатоліївну. Молодшого сержанта Пашкевича Олександра Валерійовича. Молодшого сержанта Влісько Юрія Миколаєвича. Сержанта Соснова Сергія Вікторовича. Наказ підписав ректор Українського державного університету імені Михайла Драгоманова Віктор Андрущенко. Слово хлопцям. Шановні присутні, хотіли подякувати вам за постійну увагу до тих, хто зараз боронить нашу країну. Я вибачаюсь, пару контузій, пам'яті практично немає, я буду підглядати, бо хвилююсь. Велика шана вчителям, які роблять неймовірну справу, виховують, готують майбутніх вільних духом, сильних, люблячих свою батьківщину, спеціалістів, людей. Дякуємо ректору університету Андрущенко Віктору Петровичу, всьому викладацькому складу і студентам. Добра вам, злагоди та скорішої нам повної перемоги над ворогом. Бо разом ми сила і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І дозвольте від нашої частини передати прапор підписаний нашими бійцями. Ще раз дякую. Сідаємо. Далі маестро. Дякую Олександру Григоровичу, дякую Володимиру Володимировичу, дякую Григорію Мирославовичу і особлива велика подяка нашим воїнам, захисникам, які сьогодні з нами тут і ті, які сьогодні на роботі. Важкі. Дякуємо. На сцену запрошую нашого молодого професора, молодого диригента Антона Буланенка і соліста, магістра Євгена Журкіна. Прошу. Thank you.
Це була знаменита композиція «Пори року» Антоніо Вівальді, частинка із твору «Зима». Цей твір, який ми зараз зіграємо і виконаємо разом з Іриною Касьянчик, я вас запрошую, Іринка, ми не будемо оголошувати. Ви почуєте перші ноти і зааплодуєте. Бо тільки поряд з Вівальді може стояти український композитор сьогоднішнього вечора і завжди. Антоніо Вівальді, Мирослав Скорик. І, звичайно, Вольф Амадей Моцарт. Мирослав Скорик. Після Вівальді
і Моцарт після Мирослава Михайловича Скорика, почесного професора нашого університету Драгоманова. Моцарт! Запрошуємо нашого самого молодого виконавця сьогоднішнього дійства Софію. Прошу оплески. І з нею нашого диригента Антона Вакуленка. Прошу. Утоптала стежить у черві.
хто пам'ятають перших вчителів, вони пам'ятають, звичайно, чарівний голос незмінного виконавця Віктора Тіткіна. Запрошуємо на сцену професора університету Драгоманова, заслуженого артиста України, вчителько моя. З дякою до вчителів. Прошу, маестро. Oh!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми, так лагідно, і не пускай. Обійми мене, обійми, твоя весна. Складає зброю вниз. Невже ж таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми, так лагідно. Богдана Фроляк, композитор на композиції пісень «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, дозволила нам виконувати ці твори на концертах і надала своє авторське право. Дякуємо Богдані Фроляк, композитору.
і подякуємо Єлизаветі Лисаченко, солістка, яка чудово відспівала нам, гарно проспівала цей твір, і Івану Баценку. Іван, прошу. Ну і, звичайно, диригент Антон Вакуленко. Дякуємо. Професор факультету мистецтв Володимир Шейко, народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Шевченківської премії. Володимир Шейко, запрошую на сцену. І сьогодні під його батутою ви маєте можливість зустріти лауреата Шевченківської премії, професора факультету мистецтв, соліста Національної опери України і багатьох сцен світу, знаменитий бас, найкращий бас світу, Сергій Магера. Прошу. Ой, Літа Орел, Лисенко Тараса Шевченка. Тараса Шевченка, слова. Прошу. Завершені в нас буде два твори, які будуть у вічності. Об'яв, але точно виконує Сергій Магера, малий симфонічний оркестр факультету мистецтв і зведені хори факультету мистецтв. Диригує Антон Вакуленко. Прошу. Thank you.
Дякуємо Антону Болоненко, дякуємо Антон Диригент. Дякуємо Малому симфонічному оркестру факультету мистецтв. Велика вдяка вам, оркестранти. І дякуємо хору регентів Лариса Чинчева, керівник. Мішаний хор «Дзвін», де в нас Галина Михайлівна Савчук. Хор «Мелодія, гармонія Сходу» Інна Коваленко. Хор «Червона калина» Олена Шевченко. Віка Касьянова «Ред Саунд» капела. І також з нами Людмила Вайда, жіночий хор. Всім хористам, студентам, оркестрантам велика дяка. Драгоманова університет ще раз вас вітає святами. Дякуємо за духовну підтримку, за ваші оплески. До нових зустріч. І прошу оплески для наших воїнів. До слова запрошується. Дякуємо і прошу до фотографій. До нових зустрічей!